Проект будівництва стадіону у центрі Вишневого розроблявся ще у 2013 році, а у 2014-му його почали втілювати у життя. Щоправда, будівельні роботи були на деякий час призупинені. Причина тому – підвищення цін. На даному етапі узгоджуються графіки початку відновлення, вірніше, не початку, а відновлення робіт по будівництву. Ну і паралельно ведеться дане коригування по ціні. Тобто оновлюється експертиза грошова. З початком нового року проєктний інститут коригування цін проводить переоцінку вартості будівельних матеріалів. Також вносяться невеликі зміни у технічну частину проєкту. Наприклад, збільшується висота огорожі навколо стадіону. До того ж, погоджуються графіки з Федерацією футболу України. Погоджуються графіки з Федерацією футболу України. Це на рівні нашого міського голови Іллі Валерійовича. Зараз підготовчі роботи перебувають на вже останньому етапі. І ми розраховуємо, що з 1 червня відновимо будівництво цього поля футбольного. А попереду ще низка робіт. Укласти штучне покриття поля, провести благоустрій стадіону та прилеглої території, підключити комунікації, електроенергію, воду та каналізацію.